Доброго дня, шановні друзі. Дякую, що ви з'єдналися зі мною на моєму каналі. Сьогодні це є день перед Великоднем у православній вірі, або Великий день, наприклад, в латинській або вірі. То я, як ще по старому календару, я готуюся піти на вербну неділю, то вступлю до церкви після цього сеансу, щоб побути, послухати хор і отримати свою вербу. У нас в Канаді, тут у Вінніпегу, купа снігу, то я не знаю, чи навіть як оці верби навіть і почали рости свої гілки. І побачимо, звідки громада отримала їхні верби. То дякую, що ви всі з'єдналися. Прошу, напишіть, якщо хочете, сьогодні, щоб написали. Україна, я дивлюся і хочу сказати, що в мене велика любов до України. І я часом не розумію, чому це таке є. Мабуть, так як мої батьки мене виховали. Я дуже багато українських книжок читав у дитинстві. То, наприклад, Енеїду, там інші мені найкращі твори були про козаків, гетьманів, їхні історії вивчав і дуже пишався своєю, як би сказати, культурою бути українцем. Живучи в Канаді, воно дозволило, щоб я розвивався як канадієць. Тут то я трошки маю інакше мислення, інакші почуття до цієї війни, ніж як в Україні, але пишаюся, як українці гордістю, з повагою ставляться і воюють за свою незалежність. І відносно пророцтва, хочу сказати, що я не є з тих, як би сказати, провідників чи гідів, які вам буде говорити, наприклад, що станеться в цьому тижні, чи що станеться в цьому місяці. Це для мене, сказати правду, не є головне. Я відчуваю, що оті знімки, що ви бачите, де, наприклад, президент Зеленський підписує угоду із поляками за 200 оцих БМП, таке подібне, де танки з Швеції приїжджають в Україну, де вони стараються домовлятися відносно літаків. Це все готується, це все робиться, це готується. Я таке відчуваю силу, що це буде дуже така показова сила. Але я знаю навіть і як би сказати, що українське керівництво розуміє, що вони не мають можливість згубити цю можливість нападу. Коли вони зроблять оцей контрнаступ, то воно має працювати. Вони просто не зможуть зробити ніяких помилок. І в них для це буде допомагати Америка. Америка не тільки буде допомагати, наприклад, із сателітськими цими знімками і все, але вони мають такі способи, наприклад, комп'ютерні ігри, де вони можуть поставити інформації, як Україна має поступати, що Україна має робити, наприклад, щоб здобути найбільше землі, таке подібне. І це просто робити такі комп'ютерні ігри, де показує найкращу можливість для виходу з цього контакту. Але так само мені було цікаво, як росіяни, наприклад, тому що вони безголові, стараються один одного показувати, вони не стараються один одним допомагати. І це сприяє для українців дуже добре, тому що вони стараються, подумай навіть і думати так, що ти стоїш і ти маєш вбивати людину перед тобою, який, наприклад, хоче назад іти, бо забагато людей на них нападають і хоче йти взад, а ти маєш його застрелити, щоб він йшов вперед. Це не є нормальна психіка для воїнів, це є просто абсурд. Я не знаю навіть, як їхні воєнні мають
як сказати, воювати. Дуже добра статистика є, що дуже багато їхніх воєнних зараз звертається до українців йти у цей полон. І то я радію, що українці мають ці можливості, щоб брати їх в полон, щоб з ними не воювати, і це воно найкраще для українців. Але таке відчуття, я відчуваю, що Україні треба зараз підтримку, українцям морально треба підтримку. І в цій медитації, в цьому тижні, я хочу піти і поговорити, і поспілкуватися з таким архангелом, називається Метатрон. І може ви про нього колись чули, може ви знали. Він є дуже специфічний. Він, наприклад, багато чують про його метатронський куб. І це є, як би сказати, духовна геометрія, де вони вживають такі способи, як Меркаба і інші, і трикутники для поширення і вживають їх у духовних практик. То моє відчуття сьогодні є, я би хотів, наприклад, більше зрозуміти Метатрона, як, наприклад, вони допомагають Україні, і як він приходить із його силами, щоб підтримувати Україну, тримати людей, їхні наміри, їхні душі, вищих вібрацій. І які він має навички, розуміння, розвиття для цієї роботи. Багато разів люди мені кажуть, що він зі мною співпрацює, але я його не відчув, аж поки не було в цьому тижні. І таке відчуття, я його запитав, чи ти працюєш із Божою світлом. І він сказав так, але він так зрозумів, що ми усі є Бог. І ти маєш це зрозуміти, що ми усі є Бог, і що багатовимірність є можливо для нас усіх, що ми можемо розвиватися до цього багатовимірність. І це для багато нас дуже тяжко зрозуміти, як це може бути, що ми можемо бути у багато місцях в той сам час, або переходити через один вимір до других вимірів. Але для душі і для душевної практики, і для душевного розвитку це потрібно для нас розуміти. То як це, я вам хочу розказати таку швиденьку історію. Я як взяв і вчив мою першу класу йти до храму Божественності, то коли студенти почали практикуватися, в одному сеансі я прийшов, щоб знімати сутності. І вони мене побачили, що я в той час не брав активну участь, я спав в Канаді, вони до мене не зверталися в той час. І вони побачили, як оцей ангел, який вони назвали Тарас, прийшов і витягнув меч такий, і порізав чи вирізав оці сутності, і сутності пішли до світла, і все. І це не один раз, що студент мені показував це. Я спочатку моє его думав, я такий крутий, що я являюся, наприклад, у людських сеансів, а тоді другі студенти так само почали являтися навіть у людей, які, наприклад, не знали про них. Це були клієнти, де одна моя студентка з'явилася, щоб допомогти там у тому сеансі. То я почав думати, а може це на базі, наприклад, розширення серця, може це на базі цього, як ти розширяєш своє серце, як ти розширяєш свої думки, і на що ти зосереджуєш свою увагу. Чи ти зосереджуєш увагу на твій розум, чи ти зосереджуєш увагу на оті думки. І хочу вам підказати, що під час дня почніть думати, наприклад, звідки ці думки приходять. Чи вони приходять у ваш голос, чи вони є голос вашого, наприклад, ангела-хоронителя, чи вони, може, якийсь інший голос приходить.
І тоді питайте, наприклад, які наміри тих думків і таке подібне. Наприклад, дам вам дуже швиденький приклад в своєму житті. У нас дуже багато снігу впало в цьому тижні, і трошки така хуртовина була, з 25 сантиметрів снігу впало. І я чомусь в голову вдарив, навіть думаю, дивлюся на сусідню хату і дивлюся, і думаю, чи хтось, я його не бачу, що він виходив і сніг відкидав. А тоді вчора я мусив до нього звернутися і все, я йому написав вістку, постарався потелефонувати, він мені казав, що він в Каліфорнії. І таке відчуття відразу я почав думати, чи це я зауважив, чи мені підказали. І треба помаленьку починати відчувати і брати оці навички, які ви маєте, вашу інтуїцію у ваш кожний денне життя. І коли ви це почнете робити у вашому кожноденному житті, ви побачите, що ви більше починаєте слухати вашого, як би сказати, вище я. Цей голос вашого вище я починає проходити. Наприклад, я маю одні українці, які приїхали з України, то вони мають дуже вродливу таку молоду дочку. І чомусь, я не знаю, чому я порадив їм, що у нас є модельна агенція, нехай вони тут зголосяться в цю модельну агенцію. Ну, і тоді вчора я знову їх зустрів, вони йшли на якісь там інструкції з цієї модельної агенції, вони там записалися, і відразу мурашки почали по шкірі йти, як це є той правильний шлях для цієї дитини. Що цей шлях для неї дасть цей можливість для її розвитку. І що їй це потрібно, і вона буде дуже успішна в цьому шляху. І просто такі мурашки по шкірі, не знати, що почали по мені ходити. І я почав зрозуміти, що ця інформація не йшла від мене, а вона йшла від якоїсь вищої особи, але я не міг в той час зосередитися, хто старається ці слова висловити для оцеї особи. Але я таке відчуття чув, що я мусив їй сказати, що вона має цим зайнятися. І не тільки зайнятися, але не мислитися тільки на одній модельній агенції тут в Канаді, в Вінніпегу, а може навіть виходити на Торонто, на Ванкувер, на Нью-Йорк, на інші можливості, якщо це дозволяє для її розвитку. І це я мусив її озвучити, і мені ще в цей час я заходжу в той момент і стараюся розуміти, чи я мав це зробити, чи я не мав, але дійсно таке відчуття любові, що я мав її озвучити, і звідки це походить. І старання, звідки це походить, я не знаю. Це тяжко навіть зрозуміти. То дякую, навіть Кирило тут з'єднався. Кирило, я тут дякую, що ти з'єднався тут на каналі. Слухай, сьогодні ми зустрітися із Архангелом Метатроном, і то ми будемо з ним зустрічатися і побачимо, що Архангел Метатрон скаже для розвитку, наприклад, України, для відносно війни і таке подібне. То, перш за все, я попрошу, щоб ви, наприклад, я як починаю все, то починаю із свічкою, так? То якщо хочете, можете свічку поставити. І тоді я починаю, покажу вам, у нас таке є, щоб просто як очищувати оце місце. Так, то ми можемо очистити місце, де ми знаходимося. І також попрошу, щоб ви взяли і просто ваш телефон вимкнули, не включали під час цього, щоб воно не грало під час цього сеансу. Добре? То я зараз виключу свій телефон і почнемо йти. То попрошу, щоб ви лягли, заплющили очі і просто почали вдихати. Вдихайте любов.
Видихайте всі негаразди. Так. Знову робіть великий вдих, вдихайте спокій, задоволення, затримайте подих, злегка стиснувши губи, ви можете видихати будь-який біль, хвилювання, розчарування. Починайте вже заходити, занурюватися в цей стан. Я бачу в нашій групі багато людей вже це робили перед тим, ви вже знаєте, куди ми йдемо, до духовних царств. То починайте просто оці відчуття розслаблення, щоб ці відчуття розслаблення почали сприяти і працювати по вашому тілу. Від ніг аж до голови. Так заспокоюючи, ви відчуваєте, що ваші ноги починають бути більше вагомими, більше ваги. Так вони склеєні до ліжка, або до того сидження, де ви сидите. Ви стаєте важчими і важчими. І тепер я хочу, щоб ви почали думати про ваші ноги, і що у вас ростуть коріння. І щоб ці коріння росли так до центру землі. І тоді, коли вони вже прийшли до центру землі, то просто візьміть і зав'яжіть ваші коріння до центру землі. Тоді відчуйте, як ви з коріння, так як ваше відчуття, що ви скорінилися просто до центру землі. І тепер ми знову на вершині долини. І хочу, щоб ви почали дивитися на цей чудовий пейзаж, теплий день. Вітер так легенько віє по плечах. Ви відчуєте позаду сонце, яке освітлює долину своїми теплими, життєдайними проміннями. Може вітерець, стоячи на травичку босими ногами. Ви відчуваєте цю легкість, відчуваєте, може, росу на травиці. І ми вирушаємо в цю подорож зцілення вашого серця, тіла, розуму та душі. І ця подорож здійснюється з вашою повною підтримкою, тому що гіпноз – це самогіпноз, це є просто керована медитація. Ви контролюєте все. Я є тільки ваш гід, то вважайте мене гідом, якщо захочете. І тепер, коли ми не робили гіпноз, у вас завжди буде чудове відчуття розслабленості, коли ви прокинетеся. І, будь ласка, пам'ятайте, що якщо ви чуєте шуми в кімнаті або за її межами, вони будуть виникати природньо, вони вас ніяк не турбуватимуть. Вони будуть просто текти крізь. То ми дивимося на дно долини, і там є особлива магічна будівля, яка перенесе вас глибоко в самогіпноз, до найглибшого і найбезпечнішого місця, де ви коли-небудь були, а потім ми піднімемося до ваших духовних царств. То давайте почнемо. І ви помічаєте цю доріжку, що веде вас до цієї чарівної будівлі з вершини долини. З кожним впевненим кроком ви подвоюєте своє розслаблення. Ваші ноги торкаються трави, ви відчуваєте її м'яку текстуру, і ви плавно спускаєтеся. Ви робите ще один крок, і ви відчуваєте більше спокою, більше комфорту. Ви починаєте помічати, що все ваше тіло розслабляється. Ще один крок, і ви відчуваєте себе ще вдвічі більше розслабленим. Оскільки розслаблення починає текти вниз із верхньої частини голови до пальців ніг.
Знову ви робите ще один крок, і те, що ви вважали розслабленим станом, подвоїться ще більше і більше. І ви вітаєте це відчуття. Давно ви не почували, і ви почували себе так необхідно, щоб такими спокійними і мирними. І вдалині ви бачите цю чарівну будівлю і ви рушаєте почати рахувати кроки, необхідні, щоб досягти її. І з кожним підрахованим кроком ви йдете глибше, вдвічі більше розслаблені. 1 – двічі розслабленіші, 2 – двічі розслабленіші, 3 – і ще більш розслаблені, 4 – розслабленіші, 5 – і потихеньку цифри починають зникати, наче в тумані вдалині. Ви відчуваєте, як ваше тіло просто пливе до цієї чарівної будівлі, повністю розслаблене і спокійне. І коли ви дійшли до цієї будівлі, просто повідомте, так відчуйте, що ви там просто є. Добре. У вас все добре. Дивіться, як ця будівля дивиться. Виглядайте на ній, ви відчуваєте і бачите там відкриті двері. І з зацікавленістю заглядаючи, ви помічаєте, що є 3 ці ескалатори. Перший дозволить вам розслабитися в 10 разів сильніше. Другий дозволить вам розслабитися в 100 разів більше, ніж зараз. А третій перенесе вас у глибину ваших можливостей розслаблення. У 1000 разів глибше. То давайте спускатися на першому ескалаторі. Дозвольте, щоб я приєднався з вами. І ви бачите знайомі поруччя цього ескалатора. І ви відчуваєте цю чорну гуму в руці. І вона починає повільно рухатися. Ви відчуваєте, як двигун починає нести вас 10 разів глибше, ніж коли-небудь. Ви рухаєтеся повільно, м'яко, безпечно на цій рухомій сходинці. Йдете в 10 разів глибше розслаблені. Відчуєте, як плавно ви заглиблюєтеся, як м'яко. Ви відчуваєте, як хвилі розслаблення стікають по вашому тілу. І це не вимагає жодних зусиль. І ми на півдорозі, і вдалині ви побачите дно платформи цього ескалатора. І ви можете побачити вогники вгорі, що освітлюють цю ділянку. І вони починають поступово згасати, коли ви глибше входите у цей розслаблений стан. І ми вже майже на місці. Ви вже бачите цю платформу. Я хочу, щоб ви просто відчули, як ваше тіло вже розслабляєтеся. Я дам вам хвилиночку, щоб ви насолоджилися цим. І, будь ласка, запам'ятайте це відчуття у вашій підсвідомій пам'яті. Тепер праворуч ви бачите другий ескалатор. І на цьому ви зможете розслабитися в 100 разів глибше, ніж раніше. Дозвольте, щоб я пішов разом з вами. Тримайтеся за чорні гумові поруччя, оскільки ескалатор починає повільно, комфортно рухатися, переміщуючи вас глибше і глибше. І ви повільно відчуваєте більшу хвилю розслаблення, і воно охоплює вас. Ваше обличчя стає розслаблене, ваші повіки стають ще більш пониклими, ніж раніше, і ваш рот може навіть відкритися, коли м'язи щелепи розслабляються, і ваші ноги стають все важчими і важчими. І зараз ми майже на півдорозі. Ви у 100 разів глибше розслаблені, ніж будь-коли раніше. Ви бачите цю платформу, і ми без зусиль плавно переходимо в цей глибокий стан комфорту, спокою, де немає про що думати. І просто зверніть увагу, як ви повільно наближаєтеся до цієї платформи.
Ви вже досягнули її. І відчуйте себе більш ніж у 100 разів глибше розслабленим. І просто насолоджуйтеся цим відчуттям на мить. Дозвольте цьому почуттю протікати по вашому тілу, залишаючи вас повністю розслабленим. Я дам вам хвилиночку, щоб ви відчули, що таке 100 разів глибше розслаблення. І щоб ви згадали це відчуття у своїй підсвідомій пам'яті. То просто насолоджуйтеся цим відчуттям абсолютно розслаблення. Тепер перед вами ще один ескалатор. І це є третій ескалатор. І воно перенесе вас у 1000 разів глибше та розслабленіше. Ви будете в 1000 разів спокійніші, ніж зараз. І це справжній фундамент вашої здатності розслабитися. Дозвольте, щоб я приєднався з вами. Отже, охопайтеся знову за ці гумові поруччя. Відчуйте, як ескалатор починає рухатися автоматично. Бере вас у 1000 разів глибше, ніж зараз. Почуйте, як техніка тихо працює, і вона переміщаючи вас глибше, ніж будь-коли раніше. Рухайтеся все глибше і глибше, впевнено, безпечно, тихо. Ви рухаєтеся глибше, ніж будь-коли раніше. Все глибше і глибше. І ми щойно пройшли половину шляху. І ви йдете глибше, ніж будь-коли раніше. І ескалатор несе вас без зусиль, просто розхойдуючи ваше тіло м'яко, безпечно, глибше і розслаблено. І ви нарешті можете побачити цю платформу. І ви вражені, наскільки глибше ви спустилися. І за мить ви будете на головній платформі в 1000 разів глибше. І просто пам'ятайте, що ви все ще зможете дуже легко почути мій голос. І ви зосереджуєте вашу увагу на мій голос. І коли ви досягнете третьої платформи, то просто відчуйте, що ваше тіло в 1000 разів більш розслабленим станом. Ви є в найглибшому стані, в якому коли-небудь були. І зрозумійте, що я нічого не зробив, це ви всі самі зробили самі. Ви досить легко заглиблювалися тут, до найглибшого рівня самогіпнозу. І тепер з кожним вдихом, який ви робите, ви будете заглиблюватися ще більше і більше. І дозвольте мені дати вам кілька секунд, щоб ви відчули цей чудовий стан і запам'ятали його у вашу підсвідому пам'ять. Добре. Ви чудово справляєтеся. Тепер, щоб ми перейшли в духовні царства, ви спершу опуститеся в цей глибокий стан розслаблення, до найглибшого, в якому ви коли-небудь були. І ваше фізичне тіло і свідомий розум залишаться тут, у цьому стані. А ваше вище я, або ваша підсвідомість без зусиль підніметься до духовних царств. То тепер я хочу, щоб ви зосередилися на вашому диханні. Зробіть глибокий вдих і продовжуйте уявлятися, що кожним видихом ви починаєте створювати золотисто-білі нитки світла Творця, Божого світла. І ці нитки стають все товщими і товщими, і вони перетворюються на золоті мотузки любові. І вони огортають ваше фізичне тіло і свідомий розум. Вони продовжують обертатися, забезпечуючи вашому тілу зручне місце для відпочинку. І в цьому чарівному коконі немає ні хвилювань, ні стресів. Ваше тіло просто пливе в це міні-святилище, де воно буде відпочивати в повному спокої, охоплене цими нитками любові.
І таке відчуття, ніби ви лежите на розкішному матрасі з неймовірно м'якими простирадлами. І нехай ці нитки продовжують вниз і вниз до центру землі, звиваючись до тих пір, поки вони не обгорнуть центр землі, а потім повертають і прикріпляють ваш кокон до земної частоти. В цьому коконі дозвольте, що ваше его, свідомий розум, фізичне я просто лежить і відпочиває, поки ми продовжуємо нашу подорож. То ви лежите в цьому коконі, ви помічаєте, що біля вашого кокона чарівним чином з'являється хмара. І в цей час ви відчуваєте, як ваше вище я повільно відчаровується від вашого фізичного тіла. І ви дивитеся на себе в коконі, посилаючи своєму фізичному тілу і свідомому розуму любов, дозволяючи своєму вищому я набувати досвіду, вчитися і рости. То дозвольте вашому вищому я просто лежати на цій чарівній хмарі. І не хвилюйтеся, воно утримує вас без будь-яких зусиль. Просто повністю розслабтеся на хмарі. І ця хмара, наче магічна, бо знає, куди саме вас нести. Добре. То я зараз порахую від 1 до 10. І коли ви почуєте 10, ви будете у духовних царств. То 1. Ви відчуваєте, як хмара йде вище і вище. 2. Ви починаєте відчувати цю легкість. Просто таку легкість. 3. Ви відчуваєте легкість, але зараз ви відчуваєте, що ваше серце розмножується більше і більше. 4. Ви піднімаєтеся іще вище і вище. І 5. Ми є на півдорозі. Відчуйте, як вже ви відходите від вашого фізичного его, яке далеко в тому коконі. А зараз оцей потік любові і неосудженість починає більше відчування цього. 6. Ця любов просто як магніт приносить вас до цих царств. 7. Ще вище і вище, і ви стаєте легші і легші. 8. Ви ще легші стаєте, вже оцей потік любові вже просто дуже розширює вас. 9. Ви майже там, і 10. Ви вже там на місці. То відчуйте цю любов, яка вирує просто у вашому прийнятті. Відчуйте цю неосудженість. Я дозволю вам декілька секунд, тут хвилиночку, щоб ви просто відчули цей фантастичний стан цих духовних царств. Коли ми приходимо до духовних царств, ми завжди маємо робити цю молитву. Любий Творчий або Божий, ми просимо, щоб ваше світло, любов завжди оточували і оберігали нас. Ми просимо, щоб зараз між нами та найвищими рівнями любові та мудрості був встановлений чіткий і відкритий канал спілкування, щоб уся інформація, яку ми отримуємо, була для загального блага для усіх зацікавлених. То тепер я попрошу, щоб ми зараз уявили золоту нитку Бога або світла Творця, і щоб ця нитка почала від вашого вищого серця. Я хочу, щоб ви з цієї нитки зробили вірьовку, закручуйтесь в мотузку
І тоді створіть таке ковбойське ласо і почніть розмахувати ним над вашою головою. І тепер з'єднайте ваше ласо із моїм ласо, і так само всіми учасниками цієї медитації. І тоді киньте його, щоб воно з'єдналося з джерелом. З'єднавши одне ласо з джерелом, я хочу, щоб ви почали дивитися на другий бік цієї вірьовки. Зробіть її в мотузку таку, і почніть, і тоді киньте її до земельних частотів, щоб вони з'єдналися з світом, з землею. Відчуйте, як ви вже з'єдналися з землею. Дозвольте, щоб зараз через цей ланцюжок білого світла або Божої мотузки просто почало вирути, приходити біле світло, любов. І дозвольте, щоб воно цілком міняло всі кольори вашої чакри, щоб ви просто відчули оце світло любов у собі. І зробіть декілька подихів, щоб ви просто відчули цю любов. Якщо у вас темнота є, то просто посилайте темноту назад до Бога, а дозволяйте, щоб світло, любов приходило назад. І тепер давайте ще кинемо одну мотузку. Ми зробимо ще одну мотузку, то думайте про ваше вище серце. І з цього серця почніть робити нитку, воно тоді створюється в мотузку, в вірьовку. Я хочу, щоб ви тоді цю вірьовку почали кидати як ковбойське ласо, з'єднувати з моєю вірьовкою, що ми так з'єднали всі разом. І всі разом в цій медитації. І киньте його до храму Божественності. І ми зараз вже всі з'єдналися в храму Божественності. Я хочу, щоб ви по цій вірьовці просто пішли до цього храму разом. І ми вже там, на місці. Я тебе зараз всіх вас хочу, щоб ви з'єдналися в таку бульку, щоб ми разом подорожували. І заходимо до храму Божественності. Нас вітають. Я відразу відчув Архангела Гавриїла там при дверях. Нас вітають всередину. І що ви бачите? Що ви відчуваєте? Таке відчуття легкості, таке відчуття просто таке душевне відчуття. І відразу до нас чомусь я побачив така, як би сказати, дівчина. І вона хустину має на голові, підходить до нас. І вона чомусь хоче поблагословити нашу групу. Я це не розумію, чому вона це просить. І відразу починає казати, що в групі часом між вами є люди тут, які мають великі страждання на своїх сердець, щоб просто віддати всю журбу, всю темряву, всі тривоги,
всю травму її, а вона дозволить і вийшли до світла. То якщо ви маєте якусь темряву, якусь тривогу, щось негаразди в вашому житті, просто віддайте все цей біль її, вона забере. Вона так каже, що я маю очистити це місце, очистити цю групу, щоб забрати це просто до світла. То як багаж, я хочу, щоб ви як багаж, все це сміття у вашому житті, дозвольте, що її руки очищили їх. Якщо їй потрібно помочі, то попросіть, щоб вона Ангелина, її ім'я є Ангелина. Щоб Ангелина просто поставила руки і витягнула ваші травми, витягнула ваші непотріб. Відчуваю, як вона обнімає, цілує вас, гладить вас по щоці. Відчуйте її тепло. Деяким з вас вона дала намисто, і це, щоб ви зрозуміли, що ви отримали це зцілення тут і пригадали її. Деякі відразу побачив персні, вона роздає такі, що просто її згадати. Це не дорогоцінні, це щоб згадати, якщо вам потрібно якоїсь помочі від неї, вона завжди прийде вам допомогти. Така легкість її енергії. Відразу я відчув, як Ісус стояв так само здалека. Можемо попросити, щоб Він приєднався до групи. І чомусь Він нам каже, що ми стояли так у коло, і я хочу, щоб ми з'єднали всі наші руки разом. І він стоїть около з нами, так як учасник, і просто тримайте руки, і ви будете відчувати енергію, яку він задає нам через руки. І ми маємо, він просить, щоб ми наші серця, наші енергії, бо в нього серце так само, таке саме, як у нас, нічого не відрізняється. Щоб ми наші серця, просто нашу енергію поставили до середини цього кола, і нехай воно йде так до Творця. І нехай воно так само скоріниться із землею. І коли ви це зробите, відразу я бачу такі веселкові кольори енергії. І ці як веселка кольори, я бачу зелені, фіолетові кольори і все. Вони зараз заходять просто до ваших тіл, заходять до ваших сердець. І він підказує мені, що це є для вашого розвитку. Ви маєте починати інакше мати вібрації. І оці веселкові кольори, вони дозволяють, щоб ви розширювалися
у тих галузях. Якщо вам більше фіолетового кольору потрібно, ви получите його. Якщо помаранчевого, ви получите його. Воно наповнює ваші енергетичні чакри. Воно так само дозволяє, щоб ваші чакри працювали в ритмі, вібрації, які потрібно, щоб вони працювали. Він так само посилає такі подарки, які, наприклад, комусь він послав подарки відкриття третього ока або відчуття. Посилає любов. Відчуйте його любов. Він зараз просить, щоб ми розширили нашу любов. Щоб ми розширили любов не тільки в нашій групі, а зараз починали розширювати по цілому світі. Щоб ми просто почали розширювати, щоб цілий світ був охоплений цією любов'ю, яку ми можемо посилати світу. І я його питав про Україну, і він каже, так, це так само поможе Україні. Воно підбадьорює людей, воно дає людям надію, воно очищує злидні, очищує цей негатив. Посилайте любов до світу. Так відчуваєш, що світ переходить зміни. Світ відчувається таким дуже важким, нелегким енергетично. Таке відчуття на Україні, що Україна під хмарами, ми маємо ці вібрації освітлювати Україну, викоренити карму, викоренити, як би сказати, енергетичні недоліки України, щоб вони всі пішли до світла. І відчуйте, як ця енергія просто заходить у країну України і виселяє всю енергію, всі місця, де були, наприклад, такі вагомі вчинки нелюдяності, починається оця енергія виходить з землі. І дозвольте, щоб енергія йшла до світла. І зараз я попросив ангелів, армію ангелів, цього архангела Михаїла, щоб приєдналися до нас і почали допомагати витягувати всю цю енергію з України. Якої не потрібно енергії. Оце злидні, оце негатив, оця чорна вібрації. І вони над тим працюють. А зараз відразу побачив архангела Рафаїла, як він приходить з його цілющою зеленою енергією, щоб зцілити і наново дати можливість, щоб Україна стала родючою, енергетично родючою. Як нові зерна були поставлені, щоб люди могли розвиватися. Нові думки, нові прийняття. Його енергія, як дощ, всюди лється, дозволяє, щоб на родючу землю все почало рости наново.
І відразу я так відчуваю, що він хотів з нами з'єднатися. Дозвольте, що він з'єднався в наше коло. І тоді побачу зверху, архангел Метатрон зайшов своїм кубиком. Ну я це не розумію, я з цим кубом ніколи не працював. Дуже цікаво. Зараз через цей куб, який посередині, я хочу, щоб ви посилали енергію до Всесвіту. Ми маємо посилати наші зцілюючі енергії до Всесвіту. Через цей куб вони посилаються як розширені. А тоді я відчув, що куб починає ламатися, і наші енергії йдуть всюди, просто як величезна хвиля, вгору, в бік, вниз, ліво, право. Немає меж. І він з'єднувався з нашою групою. І відносно цього куба, це така підказка мені пішла, що це була така старовинна кабалярська містика, яке побудовано на обмеження людей до любові, але тепер треба розширити любов, треба більш розширено працювати. І він це розуміє, і він це дозволяє і підтримує. Любов треба посилати до Всесвіту і бути частиною цієї любові. Всюди і всім. Відразу побачив Богородицю Діву, вона зараз приходить із благословенням, своїм рушником. І так відчуваю, що в нашій роботі допомагають і всі ангели, так само навіть приєднані до цієї роботи розширення любові до Всесвіту. А тепер Святий Дух, наприклад, я так відчуваю, приходить і бере всю нашу енергію, що ми створили тут любові, і починає його вирувати, так як гурикан, просто так розширює його і вище, і далі, і ширше, і ширше. І тоді ми тільки там стоїмо зараз. Ми стоїмо просто, нема слів, ми всі так стоїмо з дивовижністю, що ми були активно заангажовані у такому найвисокому духовній практиці. І таке відчуття, що Метатрона його куб вже нема, що наприклад, цей куб, цей любов є у кожного з нас, як зерно, у нашому серці. Ми маємо, кожен з нас має цю силу Всесвіту, цю силу любові є кожен з нас у нашому серці. І я хочу, щоб ви зосередилися і відчули могутність ваших сердець. Як ви можете втілювати, що ви забажаєте? Якщо ви забажаєте, має синонім з любов'ю, воно розшириться, воно легко розшириться всюди і все, до Всесвіту. Знову відчув Богородицю Діву, її сльози.
Вона, якщо дозволите, вона хоче вам зробити так миропомазання на ваших чолях із її сльозами. Я не розумію це зовсім, але вона хоче просто таке миропомазання. Якщо хочете і відчуєте, ви маєте до неї підійти, то прошу, підійдіть до неї і відчуйте це миропомазання. Це дозволяє тоді, щоб ваше третє око відкрилося із думками, з добрими, освітлюючися так без темряві, з цими думками світла. Ісус так стоїть, задоволений, обійми, можете його обняти, подякувати, що Він з'єднався з нашою групою. Метатрон так збоку. Я його обнімаю. Таке відчуття, що він не привик, що люди його обнімають. Дякую, що ви з'єдналися з нашою групою. Дякую, Ангелина, за роботу. Дякую всім ангелам, дякую армії ангелів, Архангела Михаїла. Дякую Архангелу Рафаїлу і Богородиці, що прийшли, помогли нам, Ісуса, що прийшли в цей день, помогли і навчили нас цю духовну практику. То тепер я хочу, ми зараз будемо залишати храм Божественності. І ми збираємося повернутися назад до повної свідомості. І коли ви схочете повернутися до цього повністю усвідомлення, ви порахуєте самі від 10 до 1. І на рахунок 1, і не раніше, ви глибоко вдихнете, відкриєте очі, повністю вийдете з самогіпнозу, почуваєте повністю свідомим і чудово у всіх відношеннях. Крім того, оскільки це повністю під вашим контролем, ви маєте право прийняти всю цю мудрість, зцілення та знання, які ви отримали в Духовному Царстві, або нехтувати, що не служить вашому найближчому благу, або не відповідає вашій меті. То тепер починаємо віддалятися від кокона. 10, ви починаєте прокидатися. 9, зараз ви прокидаєтеся все більше і більше. 8, ви починаєте усвідомлювати своє тіло, ваше фізичне тіло, ваші пальці, рук і ніг починають ворушитися. 7, ви починаєте відчувати, як ваше тіло набирає енергії. 6, ваша свідомість починає прокидатися. 5, ви відчуваєте кімнату та місце, де ви знаходитесь. 4, ви починаєте чути звуки в кімнаті, або звуки поза кімнатою. 3, ви починаєте усвідомлювати, що ви перебуваєте тут і зараз. 2, ми майже повністю піднялися. І 1, ви повністю прокинулися, почуваючись чудово. Ви відкриваєте очі і повністю виходите з самогіпнозу, відчуваєте себе повністю свідомі і чудово. Вау! Я ніколи не думав у моїх, я не знаю, я ніколи що таке побачу. Це є просто на найвищому рівні духовні практики, і хочу дякувати вам, що ви приєдналися в цій групі, це попробувати і з цим, і це зрозуміти. Я так дозволю вам декілька секунд. Я скажу, що планую в цьому тижні написати листи до всіх, які зацікавлені брати курс у минуле життя, регресології, ті, які звернулися до мене. Я знаю, що це зараз Сіатель, люди зайняті, то ми постараємося, щоб курс почався, наприклад, наступного тижня. То якщо ви зацікавлені більше навчитися у ці практики, то прошу зверніться до мене, напишіть. Так само після цієї лекції я буду на духовних хвилях, і ми можемо там говорити. Ми можемо просто говорити відносно, що було, і все. То я буду такий маленький зробити лайв, і ви можете написати мені, там поговорити, які у вас були відчуття. То вийдіть на духовні хвилі, на наш телеграм-канал,
і я зараз там з вами з'єднуюся. І, Кирило, я з тобою сконтактуюся пізніше сьогодні. Добре, хорошого вам всім дня і бажаю вам, у нас є вербна неділя, то не я б'ю, а верба б'є. За тиждень Великдень, так? На добраніч.